відповідно до 105 статті 28 Бюджетного кодексу України, фінансове управління представляє звіт про виконання районного бюджету за 2016 рік. Публічне представлення звіту – це останній пункт із усіх, так сказати, законодавчо передбачених звітів. Перше, це був розгляд на сесії районної ради звіт, потім звіт на колегії був. Публікувалися всі ці звіти на сайті районної ради і адміністрації. І таким чином це вже ті, хто бажає, хто має якісь запитання, могли бачити все це. І оголошення було в районній газеті. І це останній пункт звітності. Якщо коротко, то районний бюджет повністю виконаний і перевиконаний на 32% до минулого року. Якщо ви бачили, може зразу перейдемо до питань, тому що інформацію просто зачитувати вже не цікаво. Оголосіть, будь ласка, суму доходів районного бюджету за 2016 рік, яка надійшла до об'єднаної територіальної громади. Ну, до районного бюджету за 2016 рік всього надійшло 28 770 000. До бюджету об'єднаної територіальної громади, за даними Департаменту фінансів Полтавської області, до об'єднаної територіальної громади надійшло 19 579 000 всього. В тому числі ПДФО 8 115 000. Це ті доходи, які повинні були дані йти до районного бюджету, якби це не була громада створена. Ну, другими словами, це втрати районного бюджету. Скажіть, будь ласка, чи надходили кошти з об'єднаної громади на утримання установ, що повинні фінансувати ОТГ? Якщо так, то скільки? Ну, так. З сільських бюджетів та бюджету об'єднаної територіальної громади надходили субвенції на утримання установ районного бюджету. За рахунок субвенцій сільських рад надійшло 4 177 000. За рахунок об'єднаної територіальної громади також надійшло 1 535 000. Порівняно, звичайно, з тим, що їм надійшло 8 мільйонів, ця сума дуже незначна. Якщо в розрізі, то я можу озвучити на розвиток освіти 624 тисячі, первинної медико-санітарної допомоги 129 тисяч, Семенівська ЦРС 109 тисяч, підтримка трудового архіву 20 тисяч, програма оздоровлення 77 тисяч, утримання соціальних працівників 155 тисяч, на територіальний центр на заробітну плату 200 тисяч, на культуру 116 тисяч і на колос 103,2 тисячі. На сесіях районної ради постійно затверджуються субвенції сільських рад на утримання районних установ. Скільки коштів за 2016 рік надали сільські ради районному бюджету і які сільські ради найбільше? Ну, у 2016 році, як я вже говорила, надійшло від сільських рад 4 177 000. Найбільше з них – це Оболонь, майже 750 тисяч, потім Устимівка, сільська рада – 653 тисячі, Товстівська сільська рада – 405 тисяч, Криворуцька сільська рада – 402,8 тисяч і Погребняки – 329 тисяч. І всі сільські ради прийняли активну участь у наданні субвенції районному бюджету в межах, скажімо так, своїх можливостей. Надіємося, що на цей рік теж вони будуть допомагати районним установам. Я можу.